Мої вітання. Нові державні будівельні норми затвердив Мінрегіон. Що зміниться у новобудовах Тернопільщини, про це піде мова далі. І поряд зі мною начальник управління містобудування та архітектури Тернопільської обласної державної адміністрації Володимир Харченко. Вітаю вас. Доброго дня. Тож, насамперед, хочемо дізнатися, що зміниться безпосередньо після затвердження нових ДБН. Ну, по-перше, нормативна база в галузі містобудування і будівництва, вона змінюється весь час. Це перманентний процес. Просто бувають періоди, коли нормативні документи, в нас буває певне затишя, а буває період, коли в нас відбувається активність і з'являється багато змін до державних норм, які в кінцевому результаті зачіпають інтереси проєктувальників, будівельників і практично кожного громадянина. Якраз ми переживаємо сьогодні процес введення цілої низки нових державних будівельних норм, а також внесення змін до багатьох діючих державних будівельних норм. За словами нашого профільного заступника міністра Партхаладзе, міністра Мінрегіону, робота над оновленням ДБНів триває. Сьогодні в Україні діє 109 державних будівельних норм, 25% з яких застаріли, тому триває робота з їх оновлення. У минулому році затверджено 13 ДБНів, на цей рік заплановано переглянути 22, а в 2019 році ще 30. Як я говорив, це безперервний процес. На сьогоднішній день частина державних норм вже введена в дію, частина буде введена у найближчий час. І найбільш такими вагомими і об'ємістими документами, які нормують найбільшу кількість питань у галузі будівництва, звичайно, це є державні будівельні норми планування і забудова територій, новий. Це наша містобудівна біблія, як ми її називаємо, яка об'єднала в себе цілу низку попередніх ДБНів і привела їх у відповідність до теперішніх сьогоднішніх вимог. Також вносяться зміни до затвердження нові державні будівельні норми, це заклади освіти, заклади дошкільної освіти, відповідно, знову ж таки, до нових вимог реформи освітньої галузі. Також внесені зміни до державних будівельних норм житлові будинки. На слуху найбільші у нас нововведення в цій галузі, що дозволено зашклити лоджії і балкони. Також там внесені зміни щодо того, що не є обов'язковими внутрішні сміттєпроводи, а також запроваджена роздільна система збирання сміття і також ціла низка інших вимог, а також внесені зміни до державних будівельних норм щодо доріг. Зокрема, стала жорсткішою норма, яка тепер забороняє розміщувати на тротуарах і на вулицях рекламні засоби і інші пристрої, які забороняють безперешкодному руху пішоходів. А також ще ціла низка, про яку ми поговоримо далі. Які зміни вже діють? На сьогоднішній день ми говоримо про те, що введені в дію, так, з 1 жовтня вводиться в дію, я буду послідовно, всякий великий перелік. З 1 жовтня вводиться в дію у нас державні будівельні житлові будинки, зміни, а також державні будівельні норми планування і забудова територій вводиться із 1 вересня. Фактично у нас всі державні будівельні норми очікуються на введення із 1 вересня, 1 жовтня. Основний масив державних будівельних норм буде введений саме в ці терміни. На сьогоднішній день вони всі офіційні тексти цих державних норм опубліковані на офіційному сайті Мінрегіону. Ми також їх зараз вивчаємо текст, ми їх аналізуємо, ми збираємо зараз проєктантів, зацікавлених людей, причетних до галузі проєктування і будівництва, проводимо такі диспути, семінари, роз'яснюємо, інтенсивно консультуємося з Мінрегіоном. Очевидно, що буде проведено не один практикум засідання і роз'яснення з цього приводу. Тому що виникає дуже багато питань щодо практичного застосування тих нововведень, які викладені у цих будівельних нормах. Ви назвали деякі нововведення, зараз хочу, щоб ви більше охарактеризували їх, що безпосередньо зміниться. І так, як я говорив, найбільш вагомий документ – це державні будівельні норми планування і забудова територій ДБН Б22-12-2018. Це містобудівний документ. І на сьогоднішній день в інтернеті вже циркулює багато інформації. І найбільш так на слуху – це нові терміни, які вводяться. Це блакитні лінії, зелені лінії, жовті лінії. Тому що це просто екзотичні терміни, які найбільше викликають людей запитання. Насправді це
чисто такі технічні терміни, які регулюють. От блакитна лінія – це регулює висотність забудови, стосується в основному дане обмеження історичних центрів з метою недопущення домінування новобудов над пам'ятками архітектури, якщо так по-простому і зрозуміло для всіх. Зелені лінії, вони впроваджуються з метою збереження зелених насаджень для того, щоб унеможливити наступ новобудов, агресивного наступу новобудов на сформовані житлові масиви. Для міста Тернополя це надзвичайно актуальна тема, тому що ми спостерігаємо протягом останніх років дуже багато скандалів і конфліктних питань навколо забудови суміжно або в межах зелених зон міста Тернополя. Жовті лінії – це термін, він і раніше в нас використовувався і застосовувався, він стосується такого розділу на особливий період, і він стосується безпеки евакуації людей у випадку виникнення надзвичайних ситуацій, коли необхідно забезпечити шляхи евакуації населення у випадку руйнування будівель і споруд. Тобто він тепер в нас відображений і в цьому ДБР. Але попри це, я вважаю, що найбільш таким революційним в даному ДБН є інші норми, які вводяться вперше. Вони не є однозначними. Найбільш із них радикальні – це те, що на цим державним нормам вводиться висотність житлової забудови в залежності від категорії населеного пункту. До сьогоднішнього дня цього фактично не було. На сьогоднішній день норми встановлюють, що у сільських населених пунктах з чисельністю до 1000 осіб можна будувати виключно садибні житлові будинки. Це садиби висотою 2 поверхи, мансарда з цокольним поверхом. З населенням понад 1000 осіб в селах можна будувати житлові будинки висотою до 12 метрів, фактично 4 поверхи висотою. У селищах міського типу дозволяється будувати житлові будинки висотою до 15 метрів, 5 поверхів включно. Міста з чисельністю до 50 тисяч осіб включно дозволяється будівництво житлових будинків до 9 поверхів. Ну і від 50 до 100 тисяч населення – це садибна забудова і багатоквартирна забудова висотою до 16 поверхів. Для міста Тернополя з населенням понад 100 тисяч осіб висотність не обмежена. Таким чином, які матиметься практичні наслідки? Ну, до прикладу, у приміських селах Петрики, Байківці, інших на сьогоднішній день здійснюється багатоповерхове житлове будівництво висотою 9 поверхів. Відповідно до теперішніх вимог такого будівництва там не може бути. Як воно буде реалізовуватися далі, тому що розроблена проектна документація, розроблені генеральні плани, запроєктовано, потрачені кошти проєктантів, забудівників. Очевидно, буде якийсь перехідний період, який все ж таки дозволить завершити, розпочати будівництво, а далі необхідно буде приводити документацію відповідно до теперішніх норм. Крім цього всього, практика будівництва, особливо у великих містах і Тернополі, зокрема, показала цілу низку негативних тенденцій при житловій забудові, яка полягала в тому, що інвестор намагається витиснути по максимуму із житлових ділянок. Таким чином ми отримуємо забудову від краю до краю, з обмеженою кількістю місць для паркування, з обмеженою кількістю майданчиків і всього іншого. Отож, як щодо паркінгу на території житлових будинків, відповідно до нових ДБН? Значить, даним ДБНом вводяться нові показники, які називаються показники граничних параметрів забудови земельної ділянки. Таким чином, на сьогоднішній день, до прикладу, при забудові 9-10-поверховими будинками, найбільш поширений тип житлової забудови для міста Тернопіль, площа забудови, яка включає в себе площу самого житлового будинку разом із під'їздами і парковками для тимчасового стоянки автомобілів, має складати не більше 35% від площі усієї ділянки. Решту території відводиться під благоустрій майданчики. Як для проєктантів, це, звичайно, буде дуже вагомий аргумент, тому що сам процес проєктування, по великому рахунку, це балансування проєктанта між замовником і нормами. Проєктант, по великому рахунку, завжди хоче все зробити так, як вимагають норми, але з іншої сторони є тиск, як говорив, замовника, забудівник, який вимагає по максимуму витиснути, то на сьогоднішній день введення цієї норми дасть інструмент і громадськості, і проєктним організаціям добиватися все ж таки, щоб ділянка була забудована збалансовано, з достатньою кількістю майданчиків і місць для паркування. Вважається позитивний момент в цьому всьому, хоча з іншої сторони є питання щодо практичного застосування, там, можливо, деякі норми аж занадто жорсткі, і їх буде складно вирішувати в деяких випадках. Ну, але це питання вже практичного застосування норм майбутнє покаже.
Як ви вже зазначили, є зміни щодо проєктування сміттєпроводів. Так. І розкажіть, будь ласка, більше. Значить, до цього часу наявність сміттєпроводів у будинках більше 5 поверхів була обов'язковою. На сьогоднішній день державні норми житло, внесення змін до них. Пункт 5.10 доповнений наступним абзацом. Необхідність влаштування сміттєпроводу у житлових будинках визначається з урахуванням прийнятої в населеному пункті системою поводження з відходами. Обов'язковим обладнання сміттєпроводу залишається лише для спеціалізованих будинків, для людей з інвалідністю та осіб похилого віку. Тобто, практично переважна частина усіх будинків, які споруджуються, вони є комерційні, вони не підходять до цієї категорії, вони можуть не в обов'язковому порядку обладнуватися сміттєпроводами. Тому що практика показує, що їх часто заварюють, не використовують, питання антисанітарії, і знову ж таки питання сміттєпроводу іде всупереч із загальною державною політикою щодо роздільного збирання сміття. Тому що ми сміттєпровод це кидаємо. Одномоментно воно йде в один контейнер, і потім воно все перемішується. Фактично, знову ж таки, нормами планувальними введені нові показники для облаштування майданчиків, які дозволяють робити вже і підземні майданчики для збирання сміття, тому що витримати нормативи для влаштування майданчиків для сміття складно, тому що там 20 метрів від вікон має бути, і від майданчиків потрібно тікати, а ділянки завжди не хватало. Тому запроваджуються сучасніші методи утилізації побутових відходів, які дозволяють це робити в стисліших умовах і більш цивілізованій формі, в тому числі і роздільне збирання. Чи забезпечать нові державно-будівельні норми потреби людей з інвалідністю? Потреби з інвалідністю – це є пріоритет. Він відображений практично у всіх нормативних документах. І безперечно, що доступність – це на сьогоднішній день відслідковується надзвичайно об'єктів нового будівництва. Питання до оснащення безбар'єрними засобами існуючого фонду – це окреме питання, воно складніше. А в питаннях нового будівництва воно виконується, не кажу, що безумовно, але воно виконується як правило. Стоїть питання тільки якості даних заходів щодо безбар'єрного простору. Тому що ДБН по житлу каже, на перший поверх має бути забезпечений безперешкодний доступ інваліда. Все. А далі? Невідомо як. Знову ж таки, в громадських будівлях безумовно є норма, що один з головних входів до громадського закладу має бути обладнаний. Тобто на перший поверх зайшли. А далі вже на розсуд власника. Тобто вдосконалення даних заходів все ж таки, я вважаю, що потребує ще внормування подалі. Але питання норм достатньо. Я вважаю, що це має бути наша загальна культура і розуміння необхідності як самих забудовників, так і кожного громадянина, що поряд з нами є люди, які вимагають окремого відношення, і вони мають почуватися на рівні з нами. Які ще нововведення будуть, які можна назвати одним із основних або найбільш важливих? Ну, в даному ДБН, що норми паркування, я говорив, це проблема також наших багатоквартирних будинків, коли, як правило, паркомісних хватає, на них потрібно багато території, а тут хочеться побільше квадратних метрів взяти. Тому, безперечно, що норми по паркувальних місцях, вони стали ще більш жорсткішими, тобто і виконання цієї вимоги, очевидно, покращить рівень і комфорт самих житлових будинків. По інших нормах, які, або що нас чекає, будемо так казати, в найближчий час. У нас, крім нормування самих державних будівельних норм, найбільш очікуваним таким документом, з приводу якого до нас найчастіше звертаються на сьогоднішні люди, це є так звана будівельна амністія. Будівельна амністія – це процедура введення в експлуатацію будинків, збудованих без дозволу органів державного архітектурно-будівельного контролю. От. В силу тих чи інших обставин люди не завжди або недостатньо поінформовані, або з якихось інших причин не завжди оформляють таку документацію. Будинки садибного типу, особливо в сільській місцевості, будуються без дозволів. Потім виникає питання щодо оформлення правовстановлюючих документів на такі споруди. Тому періодично держава проводить так звану будівельну амністію і тепер внесені зміни до закону про регулювання містобудівної діяльності. А зараз ми очікуємо відповідного наказу Мінрегіону, який перебуває на
наскільки нам відомо, на завершальній стадії, який унормує дану процедуру, і громадяни зможуть по спрощеній системі, взагалі без будь-яких штрафних санкцій, тому що попередні амністії передбачали невеликі штрафи, тепер взагалі без будь-яких штрафних санкцій, оформити і здати в експлуатацію житлові будинки, збудовані площею до 300 квадратних метрів, збудовані в період з 5 серпня 1992 року до 9 квітня 2015 року. Це, я вважаю, правильний крок, який дасть можливість людям, по-перше, оформити всі документи, по-друге, це, знову ж таки, база, майбутня база для оподаткування нерухомості, тому що оподатковуються тільки об'єкти, здані в експлуатацію. От, і в цілому буде позитивний для усіх сторін. Як відбуватиметься загалом перехід від старого ДБН до нового ДБН, що стосується, наприклад, забудовників? Ну, так, завжди життя не стоїть на місці, об'єкти будуються. І, відповідно, введення нових державних будівельних норм вимагає в окремих випадках коригування вже діючої проектної документації. Паралельно з перерахованими нормами введено ще також суттєві зміни до державних будівельних норм, склад та зміст проектної документації на будівництво. Даними змінами передбачено, у яких випадках у зв'язку з введенням нових нормативів підлягає коригуванню і проектно-кошторисна документація. Тобто, якщо ви вже розпочали будівництво, то у випадку введення нових нормативів підлягає коригуванню проект тільки у частині збільшення, якщо вони там є, збільшення вимог, якщо вони стали жорсткішими, щодо питань пожежної безпеки, питань надійності, забезпечення механічного опору, стійкості, міцності, електровибухопожежобезпечності і енергоефективності та доступності для маломобільних груп населення. Тільки в цих випадках проектна документація підлягає коригуванню, об'єкт не зупиняється, він продовжує будуватися, забудовник вносить зміни і продовжує його будувати. Об'єкти, які розпочинаються, тобто які на момент введення державних норм не розпочаті будівництвом, тобто не отримані дозволи на виконання робіт, підлягають коригуванню у відповідності до затверджених норм. Як оцінюють норми забудовники, про це почуємо у відеоматеріалі. Знята норма, яка забороняла, допустимо, в будинках вище 4 поверхи влаштовувати підвальні комірки для людей. Ну, там були спеціальні мероприємства, треба зробити, звичайно, там пожежогасіння, сигналізацію, але це тепер вже узаконено і все рівно це, як кажуть, робилося. І тепер може буде, скажімо так, зовсім мати вигляд правильного будівництва. То, що стосується те, що є тенденції по збору сміття, як, ну, сміттєпроводи, як на мене, там така досить дивна історія. Навіть був введений національний стандарт сміттєпроводів, це така була приблизно сама установка, як ліфт, майже з однаковою ціною, тобто тільки з труби нержавіючої або спеціального металу, пароочистка і так далі. А тенденція в світі сміття розділяти ще на побутовому рівні в квартирі. Тобто, ви ж бачите, що в нас робиться, зокрема, в Тернополі з сміттєзвалищем. Це вже тепер дозволяє нам будівельні норми не влаштовувати сміттєпроводи всередині в будинку, а робити пункти збору сміття в контейнери спеціальні, на певні істини, які розташовані на то, що ми зараз робимо, які розташовані на території будинку. Я рахую, що це теж позитивне рішення. Те, що стосується, допустимо, скриня балконів. У нас ті речі, які, ну, офіційно балкон, там є так званий незгоряємий перестінок, який має довжину 1,20 м, щоб людина могла сховатися від полум'я, не дай Бог, якісь пожежі, і пожежна машина має їх звідти забрати. Значить, і тому категорично балкони скрити згідно наших норм було не можна. Те, що робили люди вже після будівельників, це вже були їхні ризики, тобто вони свідомо йшли на порушення. Тепер дозволяється там не більше 50% площі склити балконів. Тобто, ну, це питання теж якось яким чином повпорядковується. Відстань від стоянок автотранспорту до будинку теж на практиці ця норма не дотримувалася, знаєте, нам хронічно не вистачає парковок. Тобто я рахую загалом, це ж те, що описано, я рахую загалом, що це зміни позитивні, і вони, в принципі, ну, лише підтверджують те, що на практиці вже практично відтворюється в реальній дійсності. Ви готові працювати, зокрема, ваша компанія, з новими нормами, відколи вони будуть діяти? Звичайно.
Звичайно, ми взагалі ми працюємо тільки сертифікованими архітекторами, проектними організаціями, і ті норми, які діяли, ми їх суворо дотримувалися, і ті норми, які будуть діяти, звичайно, ми безумовно, як люди, які мають ліцензії і досвід будівництва більше 10 років, ми завжди дотримуємося діючих державних будівельних норм і правил. Наскільки питання енергоефективності враховано в новому ДБН? Питання енергоефективності регулюється іншими державними будівельними нормами і законами. Це є обов'язкова вимога. Ці вимоги стають жорсткішими. Вводяться коефіцієнти теплового опору, коефіцієнти ефективності, вони збільшуються рік від року. Вводяться таке поняття, як енергетичний паспорт. І дані питання контролюються все серйозніше і серйозніше, будемо так казати. Зрештою, громадяни самі починають розуміти, що енергоефективні будівлі і споруди – це не тільки просто мода, потреба, або чиясь вимога. Це внутрішня потреба, це їхня економія в майбутньому, це їхній комфорт. І також хочу поставити питання щодо дотримання державних будівельних норм. Як це реалізовано, наприклад, у старому ДБН? І що передбачає нові правила? На сьогоднішній день відповідальність за порушення державних будівельних норм і взагалі за порушення у галузі містобудування розділена на дві основні групи. Значить, громадяни несуть відповідальність відповідно до Кодексу про адміністративні правопорушення, стаття 96 і стаття 96-1. Юридичні ж особи несуть відповідальність відповідно до закону правопорушення у сфері містобудівної діяльності. Найбільш поширений, наприклад, найбільш поширений порушення, яке здійснюється громадянами, це виконання будівельних робіт без, наприклад, буде дядько хату, без повідомлення, без дозволу інспекції Держбудконтролю. В такому випадку він може бути притягнутий до відповідальності інспекції Державного архітектурно-будівельного контролю і оштрафований у розмірі від 8500 до 10200 гривень. Є ціла низка інших порушень, але десь приблизно розмір штрафів для громадян от в таких розмірах. Щодо юридичних осіб. Юридичні особи несуть значно більшу і вагоміше навантаження. Зокрема, проєктна організація у випадку, якщо під час проєктування, незалежно якого об'єкту, я хочу на цьому наголосити, чи приватної хати, чи 200-квартирного житлового будинку. У випадку, як час розробки проєкту були порушені державні норми, в процесі будівництва інспекція будконтролю може виявити такі відхилення і притягнути проєктну організацію до відповідальності у вигляді штрафу розміром на сьогоднішній день 159 930 гривень. Крім цього, головний архітектор проєкту, що може бути притягнутий до відповідальності у вигляді штрафу розміром від 34 до 51 тисячі гривень. Таким чином, проєктна організація сукупно отримає штраф близько 200 тисяч за порушення державних норм. Будівельні організації і замовники, які здійснюють будівництво, розміри штрафів у них коливаються в залежності від категорії об'єкту, на якому здійснюється будівництво, і розміри штрафів у них починаються. На простих об'єктах класу СС1 ці штрафи починаються від 64 тисяч, а закінчуються 1 600 000, в залежності від категорії. Чи відпрацьовано механізм щодо дотримання державно-будівельних норм? На сьогоднішній день центральний орган виконавчої влади, який здійснює контроль у галузі дотримання законодавства галузі будівництва, це інспекція Державного архітектурно-будівельного контролю. На неї покладені ці обов'язки, вона уповноважена на здійснення перевірок і вжиття заходів впливу у вигляді приписів, протоколів, притягнення аж до знесення самочинно збудованих споруд у тих випадках, коли це необхідно. І останнє питання, яке хочу поставити. Тернопіль, обласний центр. Як зміниться у зв'язку з нововведеннями? В цілому я оцінюю нововведення позитивно. В першу чергу позитивно в тому плані, що забудова територій буде здійснюватися більш збалансовано. Об'єкти, в першу чергу, житлового будівництва стануть комфортніші, тому що забудовники будуть позбавлені можливості по максимуму забудовувати ділянки, а більше території буде відведено для благоустрою. Появляються додаткові засоби збереження зелених зон,
Появляються додаткові засоби впливу і недопущення захаращення тротуарів і місць громадського призначення, і ще ціла інших нововведень, які в цілому покращують комфорт і наш добробут. Я дякую вам за роз'яснення. Нагадаю, що ми спілкувалися сьогодні з начальником управління містобудування та архітектури Тернопільської обласної державної адміністрації Володимиром Харченком. До зустрічі в ефірі.